Вітаю вас, друзі! Мультиметр тепер є практично в кожного. Справді це дуже корисний інструмент. Давайте розглянемо, для чого його можна застосувати. Самі прості випадки застосування. Ось я маю таку міні-пилочку акумуляторну, яка просто перестала працювати. І перше, що треба зробити перед ремонтом, це переконатися, що вона таки не працює. Наступний крок – це перевірка джерела живлення. Тут уже нам знадобиться мультиметр. Мультиметр має стояти в режимі вимірювання напруги, тобто вольти DC. Акумулятор тут на 21 вольт. Подивимося, скільки є по факту. Так, 20,5 вольт. Акумулятор справний і практично повністю заряджений. Наступним кроком продзвонимо весь прилад в цілому. Для цього мультиметр переводимо в режим вимірювання опору або прозвонки опору. Щупи прикладаємо до контактів живлення і натискуємо кнопку електроінструмента. Коло, як бачите, розімкнуте, не дзвониться, значить несправність зосереджена саме тут. Що далі робити? Звичайно, розбирати. О, видно, що пилочка була в роботі. Так, десь вона з 1,5 року попрацювала і перестала. Між іншим, очистка – це один з невід'ємних кроків будь-якого ремонту. Під час розбирання уважно розглядаємо, як скріплений корпус, які крепіжні елементи, скільки їх. Запам'ятовуємо, які гвинтики чи шурупи куди вкручувати, нам же потім збирати його. Внутрішній огляд говорить, що схема дуже проста. Двигун використовується колекторний. Крім двигуна є ще кнопка, контакти для акумулятора, ну і редуктор, але це вже механіка. Мультиметр – це фактично очі майстра. Очі, які дозволяють побачити те, що приховано всередині провідників та деталей. Отож, знову включаємо мультиметр в режим продзвонки і по черзі продзвонюємо провідники, кнопку вимикач і сам електричний двигун. От саме в двигуні фіксується розрив електричного кола і далі свою увагу зосереджуємо саме на ньому. У будь-якому випадку треба відпаяти підвідні провіднички. Ми поки що не знаємо, чи будемо заміняти весь двигун, чи вдасться знайти якусь дрібнішу несправність у самому двигуні. Щоб відкрутити двигун, треба спочатку зняти весь механічний блок, тобто блок редуктора. Сам двигун кріпиться 2 гвинтами до редуктора. Чітке маркування видно на двигуні, і за цим маркуванням я зрозумів, що це дуже поширений двигун 550-ї серії. Такі двигунці використовуються також в шуруповертах. Навіть якщо доведеться замінити весь двигун, то це буде в принципі вигідний ремонт, але ми ще подивимося, що всередині цього двигуна. Це я розгинаю загнуті місця, щоб зняти весь вузол щіткотримачів, подивитися, в якому стані там щітки. Ось він, щіткотримач зсередини, і я бачу одразу основну несправність. Одна щітка є, а другої зовсім немає. Вона відломилася і розтрощилася. Ось її залишки. Пошук в інтернеті тривав недовго, деталі в принципі поширені і навіть не дуже дорогі. Спочатку спробуємо купити і замінити флянець зі щітками в зборі, а вже якщо щось не вийде, то в принципі можна купити і двигун. Ну ось, зранку я сходив на базарчик, купив готову деталь і навіть дешевше, ніж бачив в інтернет-магазині. Перед установкою завжди оглядаємо і перевіряємо. Все окей, можна приступати до складання. Головне правило – грубої сили не прикладати. Щітки ж повинні зайти на колектор і правильно стати на нього. Щітки відхиляти і поправляти краще з допомогою дерев'яної палички через отвори, які зроблені в торці двигуна. Ну, ці отвори для вентиляції, звичайно, а також для того, щоб щітки поправляти.
Ну ось, вони стали на місце. Знову беремо мультиметр. Треба продзвонити ділянку кола, яка вже включає і щітки, і колектор, і якір. Ну ось, все в нормі. Тепер мало хто про це знає. Треба декілька разів провернути якір і поміряти опір. Це щоб переконатися, що якір справний, що нема міжвиткового замикання. Опір в будь-якому положенні повинен бути приблизно однаковий. Інколи щітка замикає дві ламелі колектора, тоді опір трошки менший. А яка сама достовірна перевірка моторчика? Ну, звичайно, подати напругу живлення на нього і по факту подивитися, чи він працює. Тримати треба добре. Він маленький, але потужний. Так і хоче вирвати із рук. Ну от, ми зекономили декілька сотень гривень, замінивши щітки. Та, мало не забув. Напрямок обертання такого двигуна залежить від полярності. Треба добре дивитися, куди підключити плюс, а куди мінус. І в кінці ще й перевірити, куди інструмент обертається. Адже ланцюгова пилка не буде різати, якщо вона рухається не в тому, що треба напрямку. Після завальцовки треба задній підшипник змазати. Передній то залишився змазаним, а на задній кладемо краплинку вазелінового масла. Ну, складають, як кажуть, в зворотньому порядку. Зараз ми підпаяємо провідники до двигуна. Давайте, поки йде складання, я вам розкажу, який загальний план ремонту електричного інструменту. Перше, це перевірка кабелю живлення, вилки, шнура. З цього треба починати. Звичайно, якщо напруга живлення велика, то треба відключити інструмент від мережі. Дуже часто просто перелом кабеля біля входу в корпус. А якщо це акумуляторний прилад, то треба перевірити сам акумулятор, а також зарядник до акумулятора. Другий крок – це перевірка кнопки вмикання. Кнопки часто забиваються тирсою, пилом або в них просто підгорають контакти. Мультиметр теж ставимо в режим продзвонки і натискаємо кнопку. Перерву трошки свою розповідь, треба перевірити інструмент після збирання. Все працює, можна складати далі і розповідати далі. На третє місце я поставив би перевірку якраз щіток та колектора. Якраз в нас була проблема зі щітками. Треба вимірювати опір між двома щітками, повільно обертати ротор рукою і дивитися, яке значення опору. Воно повинно бути більш-менш стабільним. А якщо це безколекторний двигун, то сам двигун рідко виходить з ладу. Частіше всього несправність криється в контролері, у шим-контролері. Та перевірити обмотки двигуна омметром все ж не завадить. Ну ось, ремонт завершений. Дякую вам за перегляд. Бажаю успіхів!